Римляни завоювали Францію, Галлію тодішню ще, і, скажімо так, зібрали цей територіальний каркас, побудували дороги, які сходилися до Лютерції, нинішнього Парижа. І воно, от, скажімо, вже була якась така структура створена, яка давала можливість, там щось могли мінятися, потім оці були великі переселення народів, розпад Римської імперії, якась трохи деградація соціальна. Але як тільки в Парижі зібрався королівський центр, то вони по цих римських дорогах раз-раз-раз-раз-раз пішла королівська влада і почали збирати це все докупи. У нас, знову так, якщо ми згадаємо Ярослава Йосиповича Грицака, який каже, що там віру не ту вибрали, щось не так зробили, у нас же доріг не було. Можна сказати взагалі, що у нас винен в тому, що Україна відстала від Європи імператор Траян, який даків завоював, Болгарію завоював, зайшов до Дунаю, а далі не пішов. Бо пішли б римляни і йшли далі, якби побудували тут дороги.